30 серпня відзначався Міжнародний день жертв насильницьких зникнень. І, на жаль, для України цей день не просто дата, а страшна реальність, яка стосується тисяч сімей, що стали жертвами воєнних дій Росії. Повідомляє народний депутат України від фракції «Рідне Закарпаття» Валерій Лунченко. І саме в цей день було проведено останнє пленарне засідання літа і прийнято дві постанови – номер 7627 та 7709. Звернення Ради до ООН, ЄС, Європейської Ради, парламентів та урядів держав-членів НАТО та інших міжнародних організацій щодо засудження факту масової страти українських військовополонених державою-агресором волинівці 29 липня 2022 року. Та порушення норм міжнародного гуманітарного права стосовно військовополонених захисників та захисниць України. Також пленарне засідання відзначилося прийняттям євроінтеграційних законопроєктів 0166 – приєднання України до Конвенції про процедуру спільного транзиту та 0165 – приєднання України до Конвенції про спрощення формальностей у торгівлі товарами. Серед розглянутих законопроєктів також закон номер 7681 – виділення більше 12 мільярдів гривень кредиту від Канади на закупівлю газу та 2 мільярди на ГУР. Проєкт закону про медіа – закон про спрощення доступу до безоплатної правничої допомоги. Закон про повернення акцизного податку на пальне на рівні 100 євро за 1000 літрів та газ – 52 євро. Закон про бюджетні зміни, які прибирають норму, що гроші дорожнього фонду можуть іти тільки на військові потреби та виплату боргів та ряд інших законопроєктів.